Всіх вітаю. Сьогодні буде таке камерне відео, буду вам показувати красу. Отже, до мене приїхала карта шовкових маленьких клаптиків, саме так, 100% шовку. Найкращий магазин шовку у Великобританії, ось так він називається, Beckford Silk. Made in England. Хоча я не впевнена, що вони їх виробляють в Великобританії, може частково в Китаї на замовлення. Не знаю, я щось якось так і не зрозуміла, якщо чесно. Це не дешево, одразу вам скажу. Там у них зараз знижки є, але знижки такі, що, знаєте, ну, не дуже великі. Але, як мінімум, щось-то приємне. Отже, тут є різні тканинки. Ось, наприклад, така, подивіться, це натуральна шовка, така сіточка. Колись бачили таке? Я ні. Я бачила такі сіточки з бавовни одного разу в магазині в Берліні. Потім намагалася знайти, але не знайшла. Що мене саме зацікавило? Мене зацікавило heavy. Найважчий шовк, це Mulberry Silk, це дуже якісний шовк, саме креп. І ось він, другий, знизу. Ось він. Бачите, він не сатиновий, але трошки блиск є. І якщо ось так от рубиш, то ось ці заломи, вони доволі швидко виправляються, тобто їх не сильно видно. А що я хочу? Я хочу собі зшити сукню, спідницю по косі. Я собі шила спідницю з льону, в листя, носила дуже часто. Також у мене є куплена спідниця по косі з віскози чорної, і я зрозуміла, що це так комфортно і працює дуже добре в моєму гардеробі, що мені треба це повторити. Але зробити це не з сатину, я могла собі купити. От бачите, це, до речі, heavy, найважчий шовк, тобто найщільніший, але сатин. І якщо сатин пом'ят, то він більш видно, що він минеться, тому що він відображає світло, не поглинає його. І пом'ятості більш помітні. А не сатинових шовкових спідниць по косі, що зроблені на підкладці, що не потрібно переробляти, і що зроблені, ну, звичайно, не такі блискучі, бо блиск якось, ну, він збільшує об'єм. Я не хочу збільшувати. Одночасно з цим хочу мати світлу спідницю. Отже, таких практично ніде не купиш. Тому знаєте що? Я ж супермайстриня, я можу собі зшити. Отже, замовила карту, ось так от роздивилася цю красу. Подивіться, який тут прекрасний це пейслі. Теж сатин. Боже, який чудовий, правда? Ось так от замовила, роздивилася. Всі клаптики. Тут є такий інший, трошки дешевший. Сілк з шовку з віскозою. Але він більш мнеться. А такий шовк, що пружній, він, ну, звичайно, дорожчий. До речі, тут є органза, подивіться, з шовку. Я колись собі, я мріяла і досі хочу собі тренчі з органзи. Якось було в Максмарі такі чорні. Не знаю, ця органза не впевнена, щось вона не дуже пружня. Подивимося, це просто поки що плани. Так. Ось це твіли, так, ось це якийсь шовк, не знаю, якийсь інший шовк. Дуже багато не хочу витрачати часу, саме показуючи вам клаптики. Це, до речі, от бачите, це у нас друге знизу. А, Silk Viscose Satin. Я почитала там на сайті відгуки, і ось ця тканина не дуже якісна. Вона, знаєте, як защіплюється, витягуються нитки, шити її складно. І насправді я от по ній бачу, і вона дешевша в два рази. І подивіться на ось це. Це Silk, значить тут 18% шовку, 82% віскози, і це вельвет.
такий цікавий, просто чудовий і такий м'якенький. Отже, подивилася на цю карту, зраділа, що така краса, і замовила собі тканину. Ось так воно виглядає. Тут у мене вже набір зібраний для того, щоб шити. Це щось неймовірне. Подивіться. Практично не видно заломів. Вона така пружня, якби відстрибує трошки, знаєте. І це 100% шовк. Передати те, що я відчуваю, коли прикаються ці тканини, дуже складно. Але вона доволі щільна, тобто вона прозора, якщо, наприклад, ось так, то видно, так? Але ж, ви ж знаєте, що білі речі мають бути з підкладкою. І ось є в мене така сатинова підкладка. Це, якщо я не помиляюся, шовк, віскоза, може тут бавовна. Цю тканину я колись дуже давно купила в магазині «Твої тканини» в Києві, і от вона зі мною їздить по Великобританії. Нарешті настав її час. Я думаю, що вони прекрасно поєднаються. Також купила ниточки. Це для цієї тканини. Ось ця для цієї. І гумка. Це найпростіша спідниця. Тут немає ані блискавки, ані гудзиків, тобто застібки. Вона одягається або через стегна, або через голову. Вона прекрасно лягає по стегнам. Єдине, що треба вміти це зшити, бо шити кріпо косі не так просто. Є свої нюанси. Ну, як ви розумієте, я тут собі зробила трафарет. Ось так, нічого просто уявити, як воно все це буде. Ось так. І замовила собі ось такий светр. Це натуральний 100% кашемір з Next. І він прекрасний. По якості це просто неймовірно. Подивіться, як він класно поєднується з цією тканиною. Просто шик. Але щось з посадкою не то. І от я не знаю, може я поверну, знайду щось інше. Може зараз він трошки полежить, я зшию цю спідницю. І може ми з вами підемо в Біста Віледж, пошукаємо щось інше. Може онлайн, не знаю. Поки нічого не можу сказати, але поєднання з шовку і кашеміру. Ну що, от що може бути краще? Отже, на момент, напевно, коли це відео вийде, я вже почну шити, тому побажайте мені успіхів. Може, ще не закінчу, бо працюю дуже багато наразі. І отак між роботою шию. Але це ще не все. Нікуди не йдіть, покажу ще дещо. Я все ж таки вирішила шити собі блейзер з цієї темно-синьої вовни, але недостатньо мати просто тканину, щоб у мене тут трафарет трошки зламався. Треба його, він лежить неправильно, треба його відремонтувати. Ось подивіться, яка у мене тут тканина з таким написом чудовим. Можна, до речі, ось цю кромку, ось цей край тканини якось використати всередині, правда? Я подумаю, може так мені і вийде. Буде звичайний блейзер, той, що я собі шию, трошки я там його змінила викріку. Але ж, як ви розумієте, тканина це добре, але ж потрібно ще що. Ось у мене є підплічники, я змогла таких знайти в нашому місцевому магазині. Вчора ходила, на жаль, не знайшла гудзиків. Ну, почну шити от з цими гудзиками. У мене вони є, ці гудзики, але їх недостатньо, ну не знаю. Буду шукати якусь альтернативу. Це найдешевші гудзики колись. Я шила собі тренчі, от у мене вони залишились. Хоча, на мій погляд, вони не дуже підходять. Ну, тобто, вони темно-сині, окей, як би почати. А
в процесі треба все ж таки змінити. І в тому ж магазині, де я купляла шовк, я собі замовила підкладку темно-синю. Це ацетат з віскозою. Ну, такий трошки кріспі, хрустить, але ок. Ну і темно-сині нитки. Бачите, в пилюці. Бо давно щось я темно-синю не ношу. Напевно, на цьому все. Показала вам доволі швидко плани шиття на майбутнє. І ви можете поділитися в коментарях, а що ви там шиєте. Ну, якщо ви саме мій підписник, який шиє. А якщо ні, просто можете щось приємне мені написати. Гарного всім дня, на вас все буде добре. Тихої вам ночі. І приємного дня. До зустрічі.